Над українсько-російським кордоном почав патрулювати літак, аби посилити безпеку на час проведення Олімпіади. Ну от на Львівщині свої заходи посилені безпеки. А там, кажуть, бачили війська НАТО. Шукати десант вирушила наша смілива Марія Глушко, абзац у Львові. Ви уявляєте, на Львівщині висадилися війська НАТО, і вони ходять десь поміж нас. Принаймні, про це заявив народний депутат України Олег Царьов. Посмотрите на сайті Міноборони. У нас на март місяць заплановане учення. І вже два самоліти АНС чомусь починає з января вже почали висаджувати у нас бойців. Где именно и кто? Посмотрите на сайт. То есть это натовские? Нет, это наберите с официальных источников информации. Як то кажуть, слово не горобець. Тому я вирушаю на пошуки військових НАТО. Ось комунальники працюють. Можливо, вони бачили сліди чужинців на засніжених дорогах. Скажіть, будь ласка, ви не бачили тут? Є війська НАТО чи немає у Львові? Хто? Війська НАТО. Я не бачу. А може народна охорона щось знає? Вона уже другий тиждень не впускає губернатора у приміщення ОДА. Може це вони в поміч викликали натівців? А ну, що там за барикадами? Тут готують борщ, але це не для військових з НАТО, ні? Ні, Боже Україна. А для кого це? Це для нас. Це для вас? Персонально для нас! Нам сила потрібна! Наче все спокійно, але онде я чую, як люди балакають не по-нашому. And you know there are some soldiers from NATO here. You know this information? There are soldiers NATO here, no? No, I just came here to visit my friends and have a nice time here, that's all. You are not a soldier from No. Thank God, you. I'm a peacemaker. Хоча як це я одразу не здогадалась? Вони ж усі можуть працювати під прикриттям. Скажіть, ви часом не військовий НАТО? Ні, я не військовий НАТО. Ні, звініть, ні на тих напалі. Ви не під прикриттям? Ні. Здається, я таки знайшла військового НАТО. Погляньте, яка у нього дивна форма. Це точно західний агент. Скажіть, будь ласка, ви часом не військовий НАТО? Ні, я не військовий НАТО. У мене занадто мирна професія. А хто ви? Рурмайстер. А хто це? Рурмайстер в середні віка в місті Львові відповідав за розподіл водички і прокладання водогонів. То ви по водичці, ви не по війську? Тільки по водичці. Я вже подумала, що на цьому пошук натівців потерпів фіаско. І ось мені подзвонили невідомі. Вони бачили військових НАТО за містом. Можливо, пан Царьов таки має рацію? Зараз я знаходжусь за межами Львова, і ходять чутки, що військові НАТО захопили чомусь цей готель. Треба перевірити. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, все-таки вас захопили тут? Ні, ніхто нас не захопив. Війська НАТО не захопили вас? Не захопили, були, проживали в нас. А то все-таки були? Були. Зі зброєю? Без зброї, мирно. Ми проходили, у нас тут навчання, конференція. Директор готелю пан Василь б'є себе в груди. За його інформацією, це не спонтанна натівська вилазка. Міжнародну конференцію з військових навчань планували за рік. Тоді ж і забронювали готель. Але що ж це за навчання такі і чи не загрожують вони людям? Думаю, всі крапки над «і» розставлять наші військові. До них і піду. Пане Володимире, внесіть нам ясність все-таки, чи були війська НАТО на території Львова, десь під Львовом? Чи були? Хочу заспокоїти громадськість, що війська НАТО на території Львівщини масовано не висаджувалися. Хочу уточнити, що недавно у на Львівщині завершилася початкова конференція із планування цьогорічних міжнародних військових навчань «Rapid Trident 2014». Я розчарована, скільки шуму, а виявляється, це лише конференція. На Львівщині, якщо натівці когось і захоплюють, то тільки на спеціальному полігоні, щоб відпрацювати навички. А самі навчання планові, і на них дала добро сама влада. У минулі роки проблеми із військовими НАТО, які прибули на навчання, не було? Не було. І давали дозвіл депутату? Звичайно. Чому ж тоді деяким депутатам привиділися у нас на Львівщині озброєні до зубів натівці? Може, з'їли щось не те? А знаєте, надмірне вживання чаю, кави чи шоколаду викликає галюцинації. Так і з мухи можна зробити слона. То, може, у їдальні Верховної Ради краще заборонити продаж цих продуктів?